Отже, давайте, колеги, дискутувати, говорити. Я так розумію, у нас відповідно тут нині утворюються фланги. Фланг, який за землю не голосував. І фланг, який активно просував цю реформу. Олеже, ну давайте з вас почнемо вам виправдовуватися. Я так розумію, бо після закидів Юлії Тимошенко про те, що ви зелена банда, ну це таке, скажімо так, звинувачення серйозне. Ну, Юлія Володимирівна за свою політичну кар'єру багато чому і що закидувала. Немає жодного політичної сили, якому вона якось не образила або не назвала. Тому про що тут дискутувати, я не бачу про що. Відносно ринку землі, треба почати з самого початку і подивитися, як це розпочиналося. Дійсно, з самого початку планувалася 100% лібералізація так званого ринку землі. Там, здається, 200 тисяч обмежень було і так далі. 270. 270, неважливо, це велика сума, що 200, що 270, це не має значення. Завершили ми абсолютно консервативно, тобто 100 гектарів в одні руки, заборону для іноземних підприємств, для юридичних осіб через 3 роки 10 тисяч. Це більш-менш схожі умови до того, що відбувається, наприклад, в Польщі, так звано, ну, в Європі, в Євросоюзі. Ну, коротше, нормальний ринок, так чи інакше, нам потрібно було це відкривати. Це питання було часу, щоб люди могли продавати. Вже багато, вже, напевно, друге покоління, яке має там успадкувало цю землю і не може продати, бо воно працює і живе в великих містах. А земля ще є, вона здає в оренду місцевим фермерам. І відносно того, що це правильно було зроблено, я наведу невеличкий приклад. Я мажоритарник з Київщини, як Ані. Є у нас така на Київщині, такий латифундіст місцевий, компанія «Світанок», засуха. Всі, напевно, чули про таку засуху. Там десятки тисяч гектарів нової землі. Так от цього року там по Київщині пішли великі процеси, зв'язані з тим, що ця компанія, це агроферм, називаємо агроборон, називаємо так, почала подовжити практично зі всіма, у кого вона орендує земельну ділянку, земельні паї подовжити на 20-25 років. Більше того, сплачує авансом за 20-25 років оренду землі. От скільки на 20 років там нараховується, вона авансом сплатила. Більшість людей на це згодується. Ми ж розуміємо, що пані Засуха не є там турною, вона розуміє, для чого вона це робить. Вона робить для цього, що вона розуміє, що зараз настане ринок землі, ставки на оренду цієї землі підвищаться, і таким чином вона хоче зекономити кошти для подальшого або для викупу цієї землі, а для подальшої оренди. Це от самі оці дії говорять про те, що ми рухаємося в вірному напрямку. Зрозуміло, зафіксовано.